Доброго вечора в ефірі Суспільного мовника. Я Поділля. Підсумковий випуск новин понеділка, 5 серпня. Для вас працюють ведуча Світлана Поробок, диктор жестової мови Оксана Фіновська. Чим запам'ятається нам день? Дивіться далі. Хмельницький міськрайонний суд продовжив розгляд справи екс-директора міського департаменту освіти і науки Романа Миколаєва. Перші збори бригади територіальної оборони Хмельницької області розпочалися сьогодні на території обласного військкомату. Фінал чемпіонату України з водномоторного спорту відбувся у Хмельницькому. Судовий розгляд справи колишнього очільника департаменту освіти і науки Хмельницької міської ради Романа Миколаєва продовжить 2 жовтня. Таке рішення ухвалив суддя Хмельницького міськрайонного суду на засіданні, яке відбулося сьогодні, за клопотанням адвоката підозрюваного екс-керівника Хмельницького міського департаменту освіти і науки допитали самого Романа Миколаєва. Подробиці далі в сюжеті. Із запізненням на 15 хвилин сьогодні продовжили розгляд справи екс-керівника Хмельницького міського департаменту освіти та науки Романа Миколаєва. Адвокат підозрюваного у скоєнні смертельної ДТП подав клопотання – змінити порядок дослідження доказів, а саме допитати самого Романа Миколаєва. Сторона захисту вважає можливим при дослідженні доказів обмежитись допитом обвинуваченого Миколаєва, щоб не травмувати потерпілих, не допитувати в цьому залі свідків. Присутній прокурор у справі та представники загиблих та травмованих у дорожньо-транспортній пригоді з клопотанням адвоката підозрюваного погодились. Суд розпочав допит Романа Миколаєва. Екс-чиновник знову визнав свою вину та детально розповів про аварію, яка сталася минулоріч з 29 на 30 травня. Ми попрощалися з друзями Наталем, родичем, мамою і вирішили мати до Хмельницького. За Дерпетським перехрестям справа, я помітив біляка, я поїхав приблизно трошки на середину траси, щоб обминути цю перешкоду. Я не зміг вчасно виявити власне, транспортний засіб, який знаходився в правій крайній стороні автодороги, і було зіткнення. Деталі зіткнення я не можу пригадати, оскільки не пам'ятаю всього. Не заперечує Роман Миколаєв і те, що за кермом перебував у стані алкогольного сп'яніння. У його крові виявили 0,61 проміли алкоголю при допустимих 0,2. Я бачу, ми сіли за стіл, бокал шампанського був не наповнений протягом цього перебування. Бачу, то потрібно дещо. Це, можливо, сталося близько 17-18 години. Адвокат підозрюваного розповів, його підзахисний виплатив майже 500 тисяч гривень моральної та матеріальної компенсації родинам потерпілих у ДТП. Завдана кримінальне правопорушення, майнова та моральна шкода потерпілих частково відшкодована. В даний час я можу оголосити суму, це біля 500 тисяч гривень, якщо конкретніше, ваша честь, то це ми можемо клопотання подав докази. Ця сума становить на даний час 489 тисяч, майже півмільйона добровільно відшкодовано. Під час судового засідання прокурор у справі просив про продовження Роману Миколаєву тримання під вартою. Наступне судове засідання відбудеться 2 жовтня. Нагадаю, екс-директора міського департаменту освіти і науки підозрюють у порушенні правил безпеки дорожнього руху, що спричинило загибель кількох людей. Аварія сталася минулоріч у ніч з 29 на 30 травня поблизу Хмельницького. Колишній чиновник на службовому авто в'їхав у лісовоз. Загинули 2 людей, 4 травмувались. Підозрюваному екс-директору департаменту висунули звинувачення за частиною 3 статті 286 Кримінального кодексу України. Йому загрожує від 5 до 10 років позбавлення волі. Дарина Денисенко, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький. Сьогодні обирали запобіжний захід Ганні Пилявській, яку суботу відпустили з відділку поліції. Її звинувачують у крадіжці. Вона вкрала гроші та рушницю власного батька. Це сталося до того, як жінка викинула тіло свого 3-річного сина у валізі. Михайло Жила, який перебував у Хмельницькому міськрайонному суді, повідомив, засідання було закритим. Таке рішення винесла суддя Олександра Ітушинська. Наразі судді перебувають в дорадчій кімнаті. Наш кореспондент чекає на оголошення їхнього рішення. Нагадаємо, Ганну Пилявську підозрюють у тому, що вона викинула тіло свого 3-річного сина у валізі. Ганну знайшли у Хмельницькій області. Її впізнала жінка в громадському транспорті та зателефонувала в поліцію. Про це повідомив заступник начальника слідчого управління Нацполіції в Чернівецькій області Дем'ян Голянський.
Ганна Полянська сказала, що ввечері 25 червня її сину стало погано, підвищилась температура. Жінка на свій розсуд дала ліки та заснула. Після опівночі в дитини розпочалися судоми. Поки жінка шукала ліки, дитина померла. Ганна Полянська злякалася, що її звинуватять у неналежному ставленні до дитини, помістила тіло в валізу та вивезла. Увесь цей час вона переховувалася у знайомих, про те, чи знали вони, що жінку розшукують, невідомо. Трьох учасників АТО Славутського району посмертно нагородили відзнаками президента України за участь в антитерористичній операції. Відзнаки отримали родичі загиблих на сході бійців Сергія Карпенка, Назара Галюка та Олександра Гуменюка. Заступник військового комісара Славутського об'єднаного міського військового комісаріату майор Віталій Грабарчук повідомив, відзнаки згідно з указом президента України від 17 лютого 2016 року вручив міський голова Нетішина Олександр Супронюк. На 1 мільйон гривень фальсифікованого алкоголю та обладнання для його виготовлення у Хмельницькому вилучили фіскали разом з працівниками прокуратури області. Про це розповів начальник відділу прокуратури Хмельницької області Олег Львовський. За його словами, для незаконного виготовлення горілки, коньяку та спирту хмельничанин переобладнав власний гараж. В ході санкціонованих обшуків вилучено фальсифікату понад 1800 літрів та обладнання для його виготовлення. Загальна вартість майна становить майже 1 мільйон гривень. Слідчим управлінням фіскальної служби області розслідується кримінальне провадження за статтею 204 Кримінального кодексу України, санкція якої передбачає покарання у вигляді позбавлення волі від 8 до 10 років. 154 офіцери запасу області розпочали перші навчальні збори бригади територіальної оборони Хмельницької області. З 5 до 11 серпня заняття проводитимуться відповідно до державної програми територіальної оборони. Молодший лейтенант запасу в цивільному житті юрист Роман Лабудзинський каже, прийняв рішення звернутися у військкомат після агресії Росії проти наших моряків у Керчі. У військкоматі йому запропонували проходити службу в бригаді територіальної оборони. Отримав посаду заступника начальника штабу з кадрів та строєвої частини. Сьогодні вперше беру участь у подібних навчаннях. Дуже гордий цим, тому що вважаю, що це є дуже добрий приклад для моїх дітей, для моїх синів. Я зроблю все, щоб отримати максимально кількість інформації від моїх старших колег, для того, щоб бути готовим в будь-який момент, у випадку потреби, звичайно, стати на захист своєї батьківщини. Я з 2000 по 2010 рік проходив службу в Державній прикордонній службі, потім звільнився в запас, тривалий час проживав в Криму, після анексії повернувся сюди, і от прийшла повістка, і я вирішив, що прийняти участь у зборах бригади територіальної оборони – це найменше, що я зараз можу зробити для своєї країни. А Дмитро Поціновський майже 2 роки проходить службу в зоні антитерористичної операції в Луганській та Донецькій областях. Служив у 80-й бригаді. Каже, між бригадою територіальної оборони і реальними військами Збройних сил різниці немає. Кожен повинен відповідати за свою поставлену задачу. І кожна людина, яка служила, повинна розуміти і знати, що на даний момент, коли гражданське життя і коли військовий стан, повинен розуміти і знати свої задачі. Командир бригади територіальної оборони Хмельницької області Ігор Богун каже, мета цих зборів – це набуття і вдосконалення своїх функціональних обов'язків офіцерів в підрозділах територіальної оборони. Наші збори будуть проходити відповідно до програми територіальної оборони на протязі 7 днів з залученням Національної гвардії, залученням Національної поліції, де будуть проведені заняття як індивідуальної підготовки, це вогнева підготовка, так і по тактичній медицині, РХБЗ і залучення і інші командно-штабні заняття, які будуть проходити в системі управління підрозділами. Тетяна Ворожцова, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький. Заняття соціальних танців або ж танцювальна вечірка відбулись «Просто небо» в Хмельницькому. Учасники виконували 3 стилі танців. Танцювальна вечірка «Просто небо» відбулася на майданчику біля кінотеатру Шевченка. Подробиці в сюжеті. Олена Починок займається танцями майже 6 років. Каже, піти до зали запропонував син. Там Олена опанувала бачату, сальсу та кізумбу. Я отримую це задоволення, заряд.
Я отримую від цього задоволення та заряд. В нас два рази на тиждень проходять заняття. І на вихідних у нас опен-ейр проходять. Якщо пропускаєш, то все. Це як допінг. Щонеділі протягом літа у Хмельницькому на майданчику біля кінотеатру Шевченка відбуваються заняття з танців «Просто неба», розповідає керівник студії соціальних танців Вадим Яцишин. За його словами, особливої фізичної та професійної підготовки стилі танців, які він викладає, не потребують. Це просто танці, які танцюють люди Латинської Америки, Америці на Кубі, і вони більш відносяться таких, да, майже народних танців, щось таке вуличних танців, не яких строгих і спортивно-бальних таких характеристик. На черговому занятті «Просто небо» танцювали три стилі танців. Сальсу, бачату і кізомбу – це такі три основних напрямки, які ми викладаємо і танцюємо. Тут немає ніяких складнощів приєднатися до нас, але тим не менш є певні якісь розуміння базових кроків, якоїсь відчуття розуміння музики. Тому для майстер-класу можна приєднатися будь-кому, але трошки-трошки треба попрацювати, щоб танцювати разом з нами в форматі от танцювальної вечірки. Заняття «Просто небо» триватимуть до кінця літа. Дарина Денисенко, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький. Перегони на толокарах для найменших влаштують 10 серпня в центрі Хмельницького. Про це розповів директор міського центру по роботі з дітьми та підлітками Олексій Янчук. За його словами, подібний захід у Хмельницькому проводять вдруге. Цьогоріч додають перегони на самокатах. У нас відбувається тільки попередня реєстрація, номер телефона є в інтернеті або наш стаціонарний 79-54-74. З 9 до 5 години ви можете зателефонувати, зареєструвати дитину з 2 до 4 років на перегони на толокарах і з 4 до 7 років на перегони на самокатах. Будуть визначатися переможці, завдяки нашим партнерам у нас є толокари і самокати, ми надаємо для участі в змаганнях. Початок змагань о 17-й на майданчику перед Хмельницьким кінотеатром імені Тараса Шевченка. Третій етап та фінал чемпіонату України з водомоторного спорту відбувся в Хмельницькому. 22 учасники з 5 регіонів змагалися за перемогу. Наймолодшому спортсмену – 10 років, найстаршому – 77. Чемпіонат відбувся на річці Південний Буг. Наймолодший учасник змагань, 10-річний Ярослав Корж, приїхав на чемпіонат з Черкас. Каже, це його перші серйозні перегони. На першому ж заїзді було дуже страшно. Я переймався, якщо заглохну, то не зможу не їхати нічого і програю гонку. Я стараюсь, як можу, вижимаю з себе все і думаю, я добре з'їздив. Ярослав розповідає, обрав водно-моторний спорт через сімейну традицію. У родині ним займається батько та старший брат Денис. 18-річний юнак водно-моторним спортом займається 6 років. За цей час встиг здобути не одну перемогу. Хлопець каже, подобається увесь процес водно-моторного спорту. З самої гонки і так, видалення неполадок. Тут головне мати гарного тренера. І все. У нас немає графіку, це любительський такий вид спорту, який не спонсується, ми самі є спонсори, ми самі їздимо сюди. По можливості, є можливість, ми їдемо. Учасник змагань Олександр Остапов – єдиний представник Хмельницької області на чемпіонаті України. Чоловік водномоторним спортом займається більше 30 років. Неодноразово здобував перемоги на всеукраїнських змаганнях та ставав чемпіоном України. На фінальному етапі у Хмельницькому під час третього заїзду фінішувати не вдалося. Третя гонка якби чуть неудачна, тому що десь щось якась неполадка з'явилася, не працює один циліндр з якихось моторів, через то і зійшов з дистанції. Шанси на перемогу доволі таки великі, але це вже останній етап. Тобто це остання гонка і в мене друге місце. У Хмельницькому відбувається третій етап та фінал чемпіонату України, розповідає віце-президент Федерації водномоторного спорту України Світлана Асташова. Змагання на Південному Бузі тривали 2 дні. Тут у нас в регламенті 3 гонки. Підсумки чемпіонату проводяться за 7 кращими гонками. Кожен спортсмен повинен пройти 9, якщо йому це вдасться. 7 кращих йдуть йому у залік. Спортсмени змагались у 14 класах. Усього 22 учасники з різних міст України, розповідає Світлана Асташова. Вік учасників – від 10 років. Ветеран нашого спорту 1942 року народження. Це найстарший учасник. Змагання проводяться в класах моточовни, скутерів та глісерів. Всього 22 спортсмени з 5 регіонів України. Це Одеса, Київ, Хмельницький, Дніпро та Черкаси. За 2 тижні у Тернополі відбудеться чемпіонат світу з водно-моторного спорту. Дарина Денисенко, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.
І щойно наш кореспондент Михайло Жила повідомив, Ганні Пилявській обрали запобіжний захід тримання під вартою до 2 жовтня цього року або застава 160 560 гривень. На цьому наш випуск завершено. Зустрінемося о 20:30.